У Миколаєві дедалі більше батьків особливих дітей обирають інклюзивне навчання. Зараз і на рівні міністерства, і на місцях приділяють окрему увагу соціалізації особистості. Для цього створюють спеціальні умови в навчальних закладах, які дозволяють дітям з особливими освітніми потребами відчувати себе частиною соціуму і одночасно отримувати необхідну спеціалізовану допомогу. Для визначення освітніх потреб особливої дитини батьки можуть звернутися в один із інклюзивно-ресурсних центрів Миколаєва. Два з них почали працювати у місті півтора роки тому. Ще два створені в 2019-му. Незабаром вони почнуть прийом дітей. В інклюзивно-ресурсних центрах працюють практичні психологи, вчителі-логопеди, дефектологи, реабілітологи. Саме вони проводять комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Фахівці інклюзивно-ресурсних центрів не лише надають допомогу дітям, але й консультують і батьків. Вони виходять у школи, вони консультують педагогів, вони допомагають складати індивідуальний план розвитку дитини, вони супроводжують повністю дитину під час навчання і виховання. За консультацією або допомогою до інклюзивно-ресурсних центрів можуть звертатись батьки дітей у віці від 2 до 18 років. Протягом 2019-го лише в центрі номер 2 комплексну оцінку пройшли 1127 дітей. Інклюзивно-ресурсний центр отримав в користування міжнародні психодіагностичні методики для комплексної оцінки різних сфер розвитку дитини. Вони необхідні для надання рекомендацій щодо складання та правильного використання, виконання індивідуальної програми розвитку дитини з особливими освітніми потребами. Фахівці інклюзивно-ресурсних центрів комплексно підходять до роботи з дітками. Так, наприклад, логопед-дефектолог Любов Савєлєва серед іншого застосовує логопедичний масаж. Я вважаю, що без логопедичного масажу казати про комплексний підхід неможливо. Тому що саме логопедичний масаж здійснює всесторонній вплив на органи артикуляції і, відповідно, проводить також і вплив на мовленнєві зони кори головного мозку, проводить або тонус м'язів, або їх розслаблення. Тобто будь-якого ефекту бажаного ви можете досягти завдяки логопедичному масажу. Володимир Уляницький – вчитель-реабілітолог. Фахівець за допомогою фізичних вправ сприяє відновленню здоров'я дітей, порушеного в результаті вродженої вади, набутої хвороби чи травми. Серед його підопічних – навіть дітки із заїкуватістю. Ці вправи потрібні для даної дитини, яку ми будемо дивитися сьогодні. Буде потрібно для того, щоб вона менше заїкалась, дихальні вправи. Також гімнастика для загального підняття загальної фізичної форми і заняття на балансирі для того, щоб увага краще розвивалась, також для більшої стриманості дитини. Також у кожному інклюзивно-ресурсному центрі є психолог. Він проводить заняття з дітками, котрі мають затримку психічного розвитку, синдром дефіциту уваги та гіперактивності, розлади аутичного спектру тощо. Зараз ми подивимося заняття на взаємодійство міжполушарне, тобто як працюють дві ручки дитини одновременно. От. Для початку ми покажемо це на резиночках. Візьми, будь ласка, резиночку. Держи. Давай з собою будемо. Ярик, смотри. Натягиваем на две, да? Как мы рисуем. Раз. Давай. Мама помогает. Хорошо. Постійно поповнюється матеріально-технічна база інклюзивно-ресурсних центрів. Департамент освіти надав користування ІРЦ різноманітне інтерактивне обладнання, а саме інтерактивну пісочницю. Це прилад доповненої реальності, що створює чутливу до рухів дитини проекцію на реальний пісок. Інноваційна технологія розвиває предметне та символічне мислення, фантазію, координацію, включає елементи сенсорно-тактильної терапії. Як елемент арт-терапії показано для релаксації в активній фазі сенсорної реабілітації дітей з особливими освітніми потребами. В школах, де навчаються діти з особливими освітніми потребами, створюються ресурсні кімнати. Педагоги кажуть, школярі відвідують їх із задоволенням, навіть в перервах між уроками. Тут проходять не лише корекційно-розвиткові заняття, простір кімнати розділений на три зони – ігрову, навчальну та оздоровчу. Одним з найголовніших завдань інклюзії є соціалізація. Якщо це можливо, керівництво шкіл сприяє переходу діток з індивідуальної форми навчання на інклюзію. В минулому навчальному році у закладі загальної середньої
середньої освіти номер 7 на інклюзії навчалось троє дітей. В 2019-2020 їх вже 9. Семеро з них навчаються у початковій школі і двоє в середній ланці. В школі створена команда психолого-педагогічного супроводу. До складу цієї команди входять директор школи, заступники, соціальний педагог, психолог, вчителі та асистенти вчителів. На початок навчального року ми розробили індивідуальні програми розвитку дітей та індивідуальні навчальні плани. Вони забезпечують індивідуалізацію навчання та визначають конкретні навчальні підходи та стратегії. В цьому навчальному році ресурсну кімнату вдалося відремонтувати і поповнити матеріально-технічну базу. Ресурсна кімната нам сьогодні надзвичайно допомагає в розвитку наших дітей. Діти йдуть туди з цікавістю, отримують задоволення, а найголовніше – вони отримують навички, що допомагають їм перебувати в соціумі. Створять ресурсну кімнату в новому році в школі номер 1 імені Олега Ольжича. Всі необхідні матеріали вже закупили і привезли. Директор навчального закладу Володимир Заєць каже, обладнання ресурсної кімнати встановлять протягом зимових канікул. За два тижні встигнемо і вже починаючи з 14 січня діти матимуть таку можливість відвідувати ресурсну кімнату. Ще у нас наразі цього року збільшилася кількість дітей з інклюзією, і як наші команди супроводу, вони у нас укомплектовані, всі учителі проходять курси підвищення кваліфікації, і пройшли, і проходять, тобто постійно розвиваються. Так само ми матеріально-технічне забезпечення, всю субвенцію ми використали повністю, тому матеріально-технічне забезпечення нам вистачає і по всім кабінетам для всіх команд супроводу. В цьому навчальному році в школі номер 1 імені Олега Ольжича 8 дітей на інклюзії. Батьки учнів з особливими освітніми потребами вдячні колективу школи за створення сприятливих умов для навчання. Мы очень рады, что мы сюда попали. Мы ответственно отнеслись к выбору учебного заведения, в котором будет учиться наш ребенок. Долго думали, сравнивали и считаем, что выбрали самую лучшую на данный момент школу. Много слышали хороших отзывов. Довольны очень и школой, и преподавателями, и отношением к нашим детям, и большим количеством внимания, которое им уделяют. Уже другий рік ми працюємо з цими дітками. Хочу сказати, що минулого року мав неабиякий страх, беручи цей клас, адже наскільки успішно дитина пройде адаптацію, соціалізацію в новоствореному класі. Проте сьогодні, завдяки нашій спільній роботі з асистентами та команді супроводу, можу сказати, що цей процес досить таки успішно подоланий. У цьому навчальному році в порівнянні з минулим кількість дітей на інклюзії збільшилась вдвічі. У 38 закладах загальної середньої освіти працюють 115 інклюзивних класів, де навчаються 154 учні. Серед них і другокласниця Віра Іванова. Мама дівчинки Катерина вирішила, що її дитина, попри діагноз ДЦП, навчатиметься в звичайній школі. В школі у нас особих проблем немає, тому що із фізичних, скажем так, особенностей, она плохо ходит. Ей всего требуется помощь в передвижении и в поддержка при самостоятельном стоянии. Вот сегодня, например, был утренник в школе, она выступала на сцене, пела. Ее двое деток с двух сторон держали за ручки, и она наравне со всеми была на сцене. Коли прийшла до нас два роки тому Вірочка, то у нас уже був досвід в цій роботі. Ми з задоволенням її прийняли до школи. І вона зараз у нас в другому класі, теж асистент мати, яка допомагає і нам в роботі, і всій дитині, допомагає класному керівникові. Тому діти задоволені і мають добрі успіхи. Виходить Вірочка і також до дошки, відповідає, грає з дітьми. Катерина має дві освіти – історичну і педагогічну. Довгий час жінка працювала за першим напрямком, однак заради дитини дістала педагогічний диплом. И теперь працює в классе дочки ассистентом вчителя. Почему мы решили, чтобы Вера ходила в общую школу на инклюзивную форму обучения? Потому что она очень социальная личность, и ей скучно было бы, если бы мы выбрали индивидуальную форму обучения, либо какую-либо другую.
Она, ей нужны люди, нужно общество. И я хочу сказать, что очень полезно пребывание таких людей в обществе для самого общества, потому что они обучают людей, как вести себя с людьми с особыми потребностями. Спочатку я дійсно були в мені сумніви, але зараз ми вже відпрацювали перший семестр. Я дуже вже заспокоїлась, і Віра перший рік у нас навчається, вона дуже доброзичлива дитина, в неї дуже багато друзів, на уроці вона завжди активна. Весь день маленької Віри розписаний майже по хвилинах. Вона вчиться малювати, займається йогою і музикою, і до кожної справи підходить надзвичайно відповідально. Викладач йоги Тетяна має той самий діагноз, що і Віра, тому добре розуміє потреби дівчинки. Віра прийшла где-то чуть больше года назад, ходит, в принципе, постоянно достаточно, старается, занимается, продвижки есть хорошие. Что хорошо, суставчики разрабатываются, подвижность увеличивается, сила, гибкость, выносливость, потому что йога – это не только физика. Да? Физика – это хорошо, но тут еще очень хорошо включается голова. Всегда я говорю деткам, что йога – это всегда три компонента – сила, гибкость, выносливость, а голова – это пульт управления. На самом деле, да, то есть голова дает команду, тело запоминает и тело повторяет, вот. Поэтому йога хороша не только для физики, еще хороша для того, что даже не для того, что для повседневной жизни. Одне із захоплень Віри – гра на фортепіано. Нотну грамоту дівчинка вивчає з вересня, однак вже має певні успіхи і досягнення, каже викладач музики Тетяна Сулійменко. Первый месяц было ужасно тяжело. Понятно, очень большой объем информации. Нужно выучить ноты, нужно выучить, ну, много всего. И при этом играть, и она вот первый месяц весь держалась одной ручкой, одной рукой играет, а второй держится за стульчик. То есть моя задача была убрать вот это, потому что нужно будет играть двумя руками. Мы, когда нас учили, как преподавать, такого не было в методике преподавания. Поэтому мы сейчас вместе с этими детками тоже учимся, как же нам быть, чтобы всем было хорошо, чтобы всем понравилось, чтобы нашли общий язык и дети, которые, как говорится, более быстрее воспринимают информацию, и чтобы как-то вот все вместе дать такое задание, чтобы всем было понятно, что делать. В управлінні освіти Миколаївської міської ради приділяють особливу увагу діткам з особливими освітніми потребами. Для них розвинули мережу класів та груп. Спеціальні класи для дітей з затримкою психічного розвитку функціонують в 5 закладах загальної середньої освіти. У 38 закладах загальної середньої освіти працюють 115 інклюзивних класів, де навчаються 154 учні. Також в місті функціонує спеціальний навчально-виховний комплекс для дітей зі зниженим зором. Інклюзія виникла саме як спосіб покращити життя людей з інвалідністю або з якимись особливостями розвитку, тобто щоб вони плавно увійшли у суспільство і мали таке саме життя, як і інші. Тобто, коли ми кажемо про інклюзію в закладі загальної середньої освіти або у закладі дошкільної освіти, це означає, що дитина, яка за інших умов навчалася б індивідуально на дому, або вона навчалася б в інтернаті далеко від своєї родини, вона має можливість навчатися з усіма дітками у загальному класі. У 62 закладах дошкільної освіти працює 145 груп спеціального призначення із загальним охопленням 1953 дитини. Усі заклади міста мають вільний доступ до приміщень. За потребою проводяться роботи щодо облаштування туалетних кімнат для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Відповідно до державних будівельних норм, облаштовані пандуси у 23 закладах освіти. Облаштовано туалетні кімнати для маломобільних груп населення у 18 закладах. У 2 закладах – академія дитячої творчості та школі номер 36 працюють ліфти.